На офіційному сайті ПАТ «Чернівціобленерго» розмістили два оновлені графіки відключення електроенергії в області та у Чернівцях. Про це розповів заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міськради Олег Пилип'як. За словами посадовця, в оновлених графіках планових відключень зазначаються вулиці, будинки та квартири, які щодня на декілька годин залишатимуться без світла. Ми знаємо, що пік сьогодні проходить ранішній з 8 до 11 години, вечірній з 17 до 21. Під такі розгрузки навантаження і складені відповідні ці графіки. В Україні не працюють 19 енергоблоків. Це теплові електростанції, які відключили через нестачу палива та атомні, на яких виконують ремонтні роботи. Через таку ситуацію, окрім планових відключень, проводять ще й аварійні за вказівкою диспетчера «Укренерго». В результаті в дитячих садках немає можливості приготувати їжу, а в домівках чернівчан виходить з ладу електрична та побутова техніка. Диспетчер з Києва подає команду, і сьогодні була команда ввести аварійне відключення 50% споживачів області. Міською радою та обласною держадміністрацією готується звернення до Міністерства палива та енергетики України з проханням впорядкувати ситуацію з планами відключеннями в області. Буковинцям залишається лише сподіватися, що в новорічну ніч ялинка не згасне. Іван Вучилинський, Василь Ставченський, Чернівці ТВ.